Всім привіт! Сьогодні в нашій рубриці «Словничок» ми вивчатимемо румунську мову. І для Кирила та Світланки я загадав сьогодні слово «строгур», що перекладається як «виноград». Зараз дізнаємося, чи вони справжні поліглоти, чи зможуть вони здогадатися, що означає це слово. Строгур. Що? Строгур. Строгур? Кого це, строгур? Це не стан здоров'я. Строгур. А може це той снігур, пташечка? Строгур. Ну, якось дуже просто. За струга... стругати дерево. Тот, хто як папа Карло? Давай контекст. Строгур сон культивати ін креме. Там що, крематорій якийсь? Креме. Може, крем якийсь? Культивувати, може, може це якось. Щось українсько. Робити. Строгур. Строгур, правильно я кажу взагалі це слово? Строгур. Ідеально, я би сказав. Строгур. Що ж це може бути? Це можна щось з'їсти. Строгур це можна з'їсти. Що можна настругати? Це нашинкувати, нарізати. Та будь-що можна нашинкувати та нарізати. Це може бути крем. Що йде до крему, що можна... Мені лише крематорій, господи! Це виноград. Окупували? Це виноград. Строгур. Виноград.